про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби, та деяким іншим категоріям осіб. Саме ця постанова Кабміну від 21 лютого викликала резонанс по всій країні, в тому числі і в Миколаєві. Під стінами ОДА зібралося близько 50 осіб. Колишні міліціонери, військові, пожежники вимагають перегляду урядом процедури нарахування пенсії. Сейчас получают от 60 в Николаевской области 67% получают пенсию до 1300 гривен. После перерасчета эта пенсия должна быть около 4-5 тысяч гривен. Ну, 5,5 может быть тысяч гривен. Ну, посчитайте, почти в 3 раза должна быть увеличена. Через погодні умови пенсіонерів запросили до сесійної зали. Там і продовжили обговорення. Відповідно до прийнятої Кабміном постанови, пенсії колишнім військовим та силовикам повинні перерахувати з 1 березня. Але вже другий пункт документу говорить про те, що в повному обсязі свої гроші ці пенсіонери отримуватимуть лише з 2020 року. До цього ж, перераховані доплати у 2018-му будуть виплачуватись у розмірі 50% протягом наступного 2019-го 75%, що і не влаштувало учасників протесту. Тут в основному юридичні обоснування того, що це очередна постанова, іздана з грубішими нарушеннями Конституції. Складену з цього приводу петицію учасники акції хотіли передати керівникам обласної ради та облдержадміністрації. Втім, жоден з них до людей не вийшов, окрім одного депутата, який підтримав незадоволених пенсіонерів. Обласний совет – це орган, який може обратитися на совершенно другому рівні к руководству країни, к народним депутатам, к Верховному совету України для того, щоб здвинути цю ситуацію з мертвої точки. Це буде зроблено обов'язково на текущій сесії. Також протестанти передали вимогу організувати виступ їхнього представника на наступній сесії, яку планують скликати наприкінці березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.